Не давай цього робити. Сам. Давай, Дану, давай. А що ти падаєш? Є! Не бігай від нього постійно, Дани. Задалеко. Підійди в зону, тоді то роби, блін. Так, дивись, що там спалась дім. Не маруши. Правильно, Полина. Розіграй. Пару комбінацій і все. Давай. Слідкуй за територією. Діти, відійдіть трошки. Ви вже на татамі. Ти провтикав, Дануля. Оце твоя пасивність. Не пасивно, Дани. Є! Активніше. Активніше, далі активно. Активно, не пасуй. Стоп. Okay.